зима. Хоч мороз і припікає, зате комарів немає. 21 січня. Останній святвечір. Вже скоро до праці. Чому? Бо спокон віку так було. Гей, хлопці, вас не звали сусіди? Звали. Які сусіди? Пан та пані Веселенко. І ті, що нам колодязь допомагали копати. Ага. Як звали, так йдемо. А що будемо в них робити? Відсвяткуєте останній святвечір, поласуєте наостанок. А вночі будете проганяти Кутю та разом з нею свята, щоб на наступний день ставати до праці. Гей! Ви в перший раз будете в пані та пані Веселенко сьогодні ввечері. Вперше? То й що? Уві, я бачу Кутю робити для частування. Не треба. У Веселеньких найкраще Кутя у всьому селі. Ще з горіхами. Розумієте? В дитинстві, коли Миро траплявся бути нечемним в серпні, мати відправляла його до дядька. А в дядька була горіхова ферма. Так замість того, щоб хасати з друзями, він під пекучим сонцем тільки то й робив, що збирав та їв горіхи. Горіхи не їстиму! А як же ми підемо до сусідів? Не можна відмовлятися від святої страви, знаної на все село. То й не підемо. Залишаємося вдома. Але вони ж нам колодязь допомагали копати. Таке добро зробили. О, не скажи. Напевно, вже забули. Від добра ніхто не тікає. Може, вже встигли за літо 20 колодязів відкопати. Кожному на нашій вулиці. Ох, кого добро нагріє, той дуріє. Замовкни. Гаразд. Підемо пізніше, щоб встигнути проганяти Кутю. А як її проганяють? Рушницями. Щось нема наших дорогих сусідів, будівельників. Може в них двері забити снігом? Гайда разом відкопувати. Хлопче, загляни до сусідів, подивись, чому не йдуть. Гаразд, тату. Може вдягнути порося в чорта та пустити, налякати його. Ну ти вигадав, що сусідів приведе, хату спалять. Треба його якось відволікти. Ти давай, шукай мішок. Як тільки перед нами проповзне, то ми його хап... Ромик! Ромик! Син приводить будівельників назад до хати. Пан Веселенко, звичайно, їх питає, де були. Хлопець хоче по-чесному відповісти, але, звичайно, не дають. Пан Веселенко дуже вдячний, що вони прийшли, і повторює, що вони з дружиною дуже раді, що могли допомогти з колодязем, не дивлячись на те, що пан їх смертельно боїться. Всі в захваті від Куті запрошують будівельників до столу. Найкраща в селі! Ой, господа, вже час Кутю виганяти. Але ви що таке? Їх треба відволікти. Агов, ви не чули це? Справді? Щось в коморі. Темновато. А на що було схоже цей звук? На якесь крехтіння. Тю! Агов! Я думаю, когось знайшов! Невже?
Пора виганяти Кутю! Тікай, Кутя, із боку! А у зварі, де на базар, валя не дружати столиці, а діду на те прийду, чому минути кожу. Іди, Кутя, аж за вороття! Вітаю всіх з останнім святвечором! Ми стільки наробили коті, що маємо проганяти по-справжньому. Це чому ми всім вам даруємо по глечику. Що до чого? А Кутя до узвару. Хай більше буде будівельникам, бо так пізно прийшли, всю страву пропустили. Гаразд, тримай. Вітаємо знову, дорогі сусіди. Дарованому коневі в зуби не дивляться. Бери, брате.